Ця історія є розповідь про досвід війни саме у контексті Carp Catchers, виробництва та роботи, бо я спочатку повномасштабного вторгнення Росії до України жодного разу не давала щодо цього будь-яких коментарів. І на то були свої причини. Перша, до кінця весни мені взагалі було і боляче, і смішно думати про виробництво болів. Друга, з травня ми вирішили спробувати зберегти виробництво, щоб відновити роботу до початку нового сезону. Уявіть, що ми спілкуємося з вами десь за кавою. Я просто дістаю свій телефон, показую вам фото та відео та розповідаю, що на них зображено. Орки расхуярили все. Саме таким буде це відео про історію нашого руйнування та відновлення. Те, що ви бачили тільки що, це мій дім. На камері спостереження зафіксовано момент прильоту некерованої авіабомби у двір сусіднього будинку на початку війни, у березні. Світлина цього будинку облетіла весь інтернет. – 24 лютого ми прокинулись від звуку вибухів. Харків одразу став зоною фронту. Протягом 10 днів ми жили у сховищі. 4 березня виїхали з міста, залишивши позаду все – особисті речі, виробництво, бо життя, близьких та своє, є найголовніше. Ми взяли по пакету особистих речей та на машині, заповненої людьми, членами родини, сусідами та тваринами своїми та сусіди, поїхали, не маючи ніякої мети, окрім вирватися від безперервних обстрілів. Знаете, на второй день войны я записала обращение, в котором просила остановить это безумие, пыталась наладить контакт с теми русскоязычными, российскими подписчиками, которые у меня еще есть. Теперь, после 2 недель, я не вижу возможности разговаривать вообще з ким-либо о том, що происходит. Тому зараз я буду говорити до своїх співвітчизників. Те, що я хочу сказати, це те, наскільки ми стали єдині. Я пишаюся тим, що я українка, і пишаюся тим, що наш український народ є таким прекрасним. На виробництво ми їздили після початку війни у день до кінця лютого. Воно було розташовано у районі селища Жуковського, це околиця Харкова, за якою П'ятихатки, далі всім відомий зруйнований екопарк Фельдмана і далі Руська Лозова, звідки до травня велись обстріли міста з артилерії. Ми завантажували машиною під звук розривів снарядів десь над головою, тож я давила на газ, ми доїхали додому, і півгодиною пізніше відбувся перший артобстріл Павлова поля, коли загинули люди, і це був обстріл саме того маршруту, де ми приїжджали раніше, півгодиною раніше.
Тож завод, де ми працювали, було відключено від всіх комунікацій, там не було жодної душі, окрім одного чоловіка, який мав там приміщення у власності та вирішив залишитись там. Саме він врятував нас усіх від місцевих мародерів, які робили спроби зайти на покинутий завод з купою орендарів, які кинули все. До травня інтенсивність артобстрілів того району не зменшувалась, і навіть забрати звідти склад готової продукції без прямого ризику для життя було неможливим. Зараз ви бачите дорогу, якою ми возили на нову пошту ваші замовлення. Ебать! Куда это? Ёб твою, я игру отъебал. Почему это стреляют? Пизда! І взагалі шанси, що виробництво вціліє, були значно нижчі, ніж ті, що воно буде зруйноване вщент. Саме у травні відбулася моя поїздка до НЕШ, де я могла залишитись працювати на виробництві бойлів. Це був цікавий досвід із трьохдневною екскурсією їхнім виробництвом, знайомством із Кевіном Нешем та Аланом Блером, перший досвід лову англійського коропа з поверхні, але то вже інша історія. Yeah, I told you if you keep an eye out, you can catch them. There you go. Happy? First UK carp. I'm playing my first UK carp caught up from the surface. Yeah, so lots of firsts. Lovely. And first carp caught from the surface actually I've never played Exciting? this. Yeah. Good. Been feeding them and she's going, It's for me the best. Вже там, на місці, вирішила, що не можу не повернутись додому, хочу жити в Україні, продовжувати власну справу та відмовилась від еміграції та роботи у Нешбейт. Дивом, першим дивом виробництво вціліло. У травні ситуація змінилася, коли росіян посунули з Руської Лозової. Інтенсивність артобстрілів дуже впала і стало можливим без ризику для життя перебувати на території виробництва тривалий час. Тож, знаходячись у Литві, за допомогою співробітника, який працював в нас раніше, ми почали доглядати за виробництвом. По-перше, ми вивезли і передали склад готової продукції до флагман. І таким чином українці з більш спокійних регіонів, де продовжували рибалити, мали змогу ловити саме з нашими бойлами. Тож в травні величезна купа попапів та всього іншого з нашого складу поїхала з Харкова до Києва. А я почала готуватись до відновлення роботи восени. Розуміючи, що немає сенсу та часу запускати все у середині сезону, я вирішила, що вимушену паузу ми маємо використати так, щоб максимально покращити те, на що раніше не було часу. Отже, реформи торкнулися організаційних процесів роботи офісу, ми зробили англійську версію сайту, потім зробили повністю новий сайт, автоматизували деякі офісні процеси, потім оновили дизайн етикеток, розпочали проєкт дизайну нової упаковки для бойлів 3-5 кг, придбали новий пароварочний шкаф замість старої невеликої пароварки, дещо відремонтували та ще багато дрібниць. Окрім того, співробітник прибрав ключове обладнання від вікон, за стіни, у кімнати за 2 стінами тощо, що, як виявилось пізніше, було критичним з точки зору майбутніх подій. – 2 листопада росіяни нанесли прицільний ракетний удар саме по території нашого заводу. Вони вирішили, що там виробляють снаряди для «Хаймарс». Так, ще один з абсурдних, безглуздих ракетних ударів. Це були 3 ракети, які впали чітко навпроти наших вікон і залишили після себе величезні вирви. Тож потім ми жартували, що маємо називати бойли снарядами для «Хаймарс». Приміщення було зруйновано. Вилетіли вікна разом з відкосами, це зрозуміло. Але, окрім того, всі стіни дали тріщини. Цеглю, яка формувала перетинку з коридором, посунула з місця та роздвинула. Тонкі гіпсокартонні перетинки луснули всі. Всі двері луснули чи побились. Двері у сушку бойлів розірвало навпіл. Всюди були каміння, штукатурка, яка летіла з вулиці.
Саме у цей час я вже поверталась в Україну і знаходилась у дорозі. Поки ми чекали на новини щодо обладнання усередині, ми мало вірили в можливість того, що воно вціліє. Але дивом, друге диво, та завдяки тому, що воно було приховано за стінами, все обладнання вціліло. Тож почався експрес-переїзд, у якому було задіяно одразу кілька людей, які протягом 3 днів вивозили звідти все до останньої дрібниці. До речі, цікаво, ось цей акваріум вцілів, знаходячись на стелажі навпроти вікна. З тих пір ми називаємо його незламним. Так, ось так зараз виглядає виробництво Carb-Catchers. Це величезна купа всього, яка схована дуже надійно. Не буду казати де, але це я вперше бачив своє виробництво з 25 лютого. У такому цікавому вигляді. Але дуже незабаром це все вже поїде туди, де почне працювати. Тут я б хотіла трошки відступити від лінії розповіді та знову виразити подяку всім тим, хто допоміг мені у цей час. Це насправді третє диво – ваша допомога. Коли ми єдині, ми непереможні. І я зрозуміла, яка кількість людей дійсно любить наш продукт та бренд, бо допомога у відновленні була дуже потужною. Переїзд був швидким, усі речі вивезли з тимчасового місця зберігання та привезли на нове місце. Але подальша підготовка приміщення тривала місяць. Це був весь грудень. І монтаж витяжних систем, які дуже постраждали від вибуху, і будівництво нової сушки для бойлів, де є контроль температури та вологості, і купа дрібниць від дверних ручок до проведення обладнання у бойовий стан. Паралельно замовлення свіжих інгредієнтів у всіх постачальників одночасно, бо наш склад порожній, і зараз ми виробляємо абсолютно все з нуля. З 3 січня ми відновили роботу на новому місці. Я хочу подякувати всім, які допомагали нам у відновленні роботи протягом цього часу, які допомагали нам у скрутний період тощо. Без вас ми б не змогли. Разом ми – сила. Записуючи цей текст у Харкові зараз, наприкінці січня, я дивлюся у майбутнє із надією та вірою. Незважаючи ні на що, на всі ризики і абсолютну невідомість, негарантованість щодо того, що буде далі. Бо й зараз ми прокидаємося від звуків вибухів ракет, які прилітають по місту з території Росії. Зараз ідуть систематичні артобстріли прикордонних сел Харківщини. Але ми маємо вірити і йти вперед. Ми маємо жити, незважаючи на біль і відчай, бо життя завжди перемагає, і навіть крізь каміння проростають нові ростки. Ми маємо жити, стверджуючи життя, прибираючи сміття на своєму подвір'ї, ремонтуючи дах. Маємо любити свою землю та свої міста, своїх людей. Ми не маємо при тому втрачати емпатії та взаємопідтримки, але ми маємо стверджувати життя як таке та рухати його. Бо це, я вважаю, є також частина нашої перемоги. Бо це є майбутнє, а майбутнє – це те, за що зараз гинуть наші воїни. Тож маємо робити основу для того майбутнього, працюючи, створюючи робочі місця чи виконуючи свої обов'язки на робочому місці сумлінно та підтримуючи лад там, де окрім нас це ніхто не буде робити. І допомагати тим, хто зараз захищає нас від окупантів на передовій, так, як можемо та вважаємо правильно. Ну, а про те, як ми працюємо, що виробляємо, які є нововведення та покращення у виробництві, а їх доволі багато, ви побачите у наступному відео. Все буде Україна!